Майже раз на тиждень щось ламають і виривають у громадських туалетах. Таке враження, що вони надто комфортні і хороші для деяких славутичан. Прямо як для рашистів, які вперше побачили цивілізований туалет. Цікаво було б з ними поспілкуватись, проте з бидлом спілкуватись марно. Тут допоможе лише батіг. А далі інтерв'ю з працівницею ЖКЦ біля пошкодженої вбиральні. Їй прикро, вона хвилюється. Їй зовсім не зрозуміло, чому. Вона повинна пояснювати вандалам, що вони просто не варті цього комфортного приміщення. К сожалению, мы наблюдаем регулярную порчу имущества, учитывая воровство, поломки, как говорит наш директор, вандализм. Мое мнение, это люди не понимают, что это деньги нашего сообщества, что это имущество нашего сообщества, и нету какой-то вот ответственности. Да, да. То есть люди... Люди не розуміють, що ці гроші могли б піти там на уборку території, там додаткову уборку там у ваших під'їздах, десь ще. А вони тратять ці гроші на те, що повинно працювати. Для того, щоб воно працювало, нам потрібно його відремонтувати. А це гроші? А це опять це гроші, кошти. Ну, якщо допустити, що зараз ті, хто це зробив, сидить там з тої сторони екрану, що би йому казали? Не потрібно цього робити, тому що люди захищають Україну, і як називають цих людей? Від тих людей, які нищать нашу країну, ми їх називаємо ворогами. Таким самим словом ми можемо назвати і цих людей, які нищать наше майно. Це теж вороги, вороги нашого міста, вороги нашої громади. І, може, гроші, які могли б потратити на електроенергію, зараз будуть тратитися на все, що там зробилось. Тому що потрібно відремонтувати, щоб воно працювало і щоб ми могли ним користуватися. Ну, я розумію, ну, досить часто це робиться. Ви бажаєте, що це підлітки, дорослі, п'яні. Хто це може бути? Я вважаю, що це підлітки. Насамперед, це підлітки. Ми неодноразово спостерігали скупчення. Ага. Вони там... селфіться, ага. Гріються, ну і інші неподобства. І я розумію, і десь в якомусь вкрали навіть. Була викрадена сушарка для рук в цьому туалеті. Були пошкоджені бумагодержатель, просто випалений. Реально залишається тільки одне – розмістити приховану камеру на вході, показувати по інтернету і телебаченню, як такі гоп-компанії виходять на вулицю. А вже вони нехай потім поясняють, що вони там робили. А інакше як? З вандалами потрібно говорити зрозумілою їм мовою.